Квиток на фунікульор коштує 30 центів. Абонується взагалі 15 центів. Так, я в Сальвадорі. Порту в Сальвадор. Якийсь мітинг. Aquilo que tiver dentro da lei, que não existe uma lei. Dividindo duas coisas. Não existe uma lei que diga, pela alça você. Так, ми зараз на лижному місці, і мені треба піднятися на верхнє місто. На верхнє місто можна піднятися тільки ліфтом, тобто елеватором або фунікульором. Елеватор сьогодні не працює, тому я направляюся на фунікульор. Черга на фунікульор. Квиток на фунікульор коштує 30 центів бразильських, тобто на американських це є 6 центів. Так, а це, я так розумію, елеватор, тому що не працює. А, це урядова площадка. І, напевно, елеватор десь теж.
наша поліція нас береже. Скрізь продають ті кокоси. Так, я зараз знаходжуся в найбільш небезпечному місці Бразилії і, мабуть, всього світу, місто Сальвадор. Ну, принаймні, входить в десятку найнебезпечніших, то точно. Так, зараз погляну на той будиночок. Сальвадор. Сідаю на фунікульор їхати вниз. Отут така пам'ятна табличка пише, що цей фунікульор був побудований ще 1874 року. Він поєднував Upper, високе місто з низьким містом, тому що Сальвадор він поділяється на два міста, так якби високий і низький. Низьке місто і високе воно розділене скалою. Тому там нема ніяких сходів, туди можна добратися тільки на фунікульорі або на ліфті, який зараз не працює. Верх коштує 30 центів бразильських, а вниз взагалі 15 центів. Тобто це 3 цента американські. Це вже Ловел, Сальвадор, низьке місто.
чи нижче місто. Так само є свій даунтаун, свій якби центр.